Сьогодні, 14 жовтня, НАТО розпочинає ядерні навчання. Вони триватимуть 2 тижні. І ось, як повідомляє прес-служба НАТО, понад 60 літаків здійснять тренувальні польоти над Бельгією і Нідерландами, а також у повітряному просторі над Данією, Великою Британією і Північним морем. В них братимуть участь винищувачі, здатні нести американські ядерні боєголовки, але без застосування бойової зброї. Загалом, такі навчання – це тренувальні заходи, які відбуваються щороку в жовтні. У них беруть участь 2000 військовослужбовців з 8 авіабаз, ну і різні типи літаків. В тому числі це і реактивні літаки з ядерними боєголовками, бомбардувальники, а також винищувачі супроводу, літаки-заправники і, звісно, літаки, здатні вести розвідку і радіоелектронну боротьбу. Ну і ось, власне, що з цього приводу заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Ядерне стримування є наріжним каменем безпеки членів Альянсу. Steadfast Nun є важливим випробуванням ядерних сил стримування Альянсу і надсилає чіткий сигнал будь-якому супротивнику про те, що НАТО буде захищати і обороняти усіх членів Альянсу. Ну, а от керівник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль вважає, що Росія буде здатна атакувати територію НАТО протягом, увага, найближчих 6 років. І наразі він бачить пряму військову загрозу з боку Росії. Якщо дослівно, то на слуханнях у Комітеті парламентського контролю Бунденстаг він додав, що Кремль нині розглядає дійсно Федеративну Республіку Німеччина як ворога, тому що вона є другою найбільшою країною, яка підтримує Україну, яка, до речі, як ми знаємо, зараз потерпає від Росії. Тому Німеччина, знову ж таки, з його слів, перебуває в прямому конфлікті з Росією, а її лідер – Владимир Путін стурбований не лише Україною, але й насправді створенням нового світового порядку. І російські спецслужби все частіше використовують всі свої засоби, ну і без жодних докорів сумління. В свою чергу, міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер вже навіть попередила про зростання небезпеки від діяльності російської розвідки в країні. І ось, як зазначила Фезер, у Німеччині дійсно бачать, що режим Путіна діє все більш агресивно. Фезер також запевнила, що німецькі органи безпеки зараз розгортають величезні ресурси, щоб захистити країну від загроз, пов'язаних з російським шпигунством, а також актами саботажу та кібератаками. І ці органи вже довели свою пильність, так стверджує вона. Давайте послухаємо. Послідовно завдавали ударів і запобігали можливим вибуховим атакам від імені російського режиму в Німеччині, які були спрямовані на нашу військову підтримку України. Ну і до слова, на минулому тижні дійсно, якщо я не помиляюся, у четвер стало відомо, що Міністерство внутрішніх справ Німеччини підготувало законопроєкт, який розширить заходи з перевірки співробітників у таких чутливих галузях, як інформаційні технології та комунікації, а також в уряді та в критичній інфраструктурі через побоювання щодо саме шпигунства. Цей законопроєкт запроваджує розширені обов'язкові заходи перевірки працівників, які обіймають важливі для безпеки посади у сферах IT і зв'язку. Це стосується критично важливих об'єктів інфраструктури, таких як залізниці та центри управління енергопостачанням, ну а також вищих рівнів федеральної влади. До них належать міністерства, канцелярія та канцелярія федерального президента. Ну і під час перевірки з'ясовуватимуть, чи не робили кандидати якихось проблемних заяв в онлайн-мережах.